Хтось каже, квіти, квіти, а для нас, агрономів, це все бур'яни. До кожного кущика свій підхід. Пан Микола вже 5-й рік працює агрономом у господарстві Блубері. Тут у селі Великі Лучки на плантації площею 100 гектарів вирощують лухину. На саджанцях сорту Блюкроп саме завершують обрізку. Обрізка, що стосується чорниці, вона вимагає одного підходу. Підхід треба зберегти баланс. Не треба перевантажити саджанці ягодою, щоб не було сильно багато ягоди, вона буде тоді дрібна. Не треба навпаки дуже багато вирізати ягоди, квіткової бруньки ягоди тим самим, щоб не було ягоди мало і не було дуже багато вегетативного росту. Треба слідкувати за тим, щоб пагони не були занадто довгі, адже при перевантаженні ягодою вони починають відхилятися. Ділиться секретами обрізки пан Микола. Ми стараємося обрізати так, щоб робити його максимально прямо стоячим. І до всього намагаємося зробити всередині куща невеликий простір для доступу повітря і сонця. При основі куща знизу вибираються всі дрібні і дуже лежачі гілки. Вони будуть просто забирати на себе лишню силу і енергію. Так само стосується і гілочок дрібних із квітковими бруньками. Вони не мають бути на висоті нижче, ніж 40 см від поверхні, тому що при зборці потім ягоди незручно схилятися, залазити всередину куща. З одного такого кущика можна зібрати від 1,5 до 2 кг ягоди. Загалом у господарстві вирощують різні сорти. Яскравою новинкою останніх років в індустрії лохини є сорт «Ліберті». Зараз у господарстві його вперше готують до посадки. На цьому модулі ми будемо садити новий сорт «Ліберті». Він один із самих пізніх сортів, який у нас буде на даному полі. Він починає ягоди бути спілою десь на початку вересня місяця. Цей сорт, каже головний агроном, вважається стійким до будь-яких захворювань і має дуже високу лежкість, тобто здатність плодів і ягід зберігати харчові та поживні властивості. На даному етапі ми зараз весною підготовили ґрунт, в який внесли кислий ТОВ і опілку хвойну. Спеціальною машинкою ми зробили такі гребені, на які будемо висаджувати даний сорт. У нас ці гряди нав'язалися спеціальною машинкою, яка автоматично вкладає капельну стрічку для полива. Полив буде здійснюватися автоматично відстоєною водою і з автоматичним внесенням мінеральних добрив в цю культуру. Наразі команда Blueberry продовжує робити внески у розвиток господарства. Проте, за словами директора товариства Наталії Покшин, вже на цьому етапі зроблено чимало. Компанія вже має сертифікат Global GAP. Це сертифікат міжнародного стандарту, своєрідний код безпеки продуктів харчування, пояснює Наталія Покшин. І зовсім нещодавно компанія отримала другу міжнародну сертифікацію – халяль. Це дозволить компанії експортувати продукцію в страни Арабських Еміратів, наприклад, в Ізраїль. Малайзія. Коли все тільки починалося, згадує пані Наталя, важко було уявити, що задумане вдасться втілити в життя. Перше, що я побачила, був занедбаний сад яблуневий. З точки зору фотографій, так, це дуже красиво. Але від того і плакати хотілося, тому що 28 років тут ніхто не господарював, після того, як колгосп проспався. Раніше Великі Лучки дуже-дуже відомі були. Працюватими людьми, своїми великими урожаями. Але наразі, коли в 2015 році ми приїхали, у людей було мало роботи, небагато підприємств, які можуть надати роботи. То, відповідно, цей проєкт, який зараз відбувається на Закарпатті, він є соціально відповідальним. Наприклад, зараз, в період весняно-польових робіт, у нас працює близько 30 людей. Всі люди оформлені в штаті. Ми це розуміємо, ми вже на меншу кількість не погоджуємось, тому що у нас вже йде настільки багато робіт, що у нас люди вже постійно притерлися. Пані Наталя каже, робота над проєктом її дуже надихає, адже це постійна робота над собою і чудова можливість для самовдосконалення.